На передовій бойовики тричі відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Кам'янки на Донеччині минулої доби били з гранатометів різних видів, важких кулеметів та стрілецької зброї. З такої ж зброї обстрілювали захисників Зайцевого, а в Приазов'ї в районі Широкиного долучили ще міномети. Сьогодні зафіксовано один обстріл у Луганському на Світлодарській дузі. Про це новинам на Першому повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. За його словами, минулої доби ніхто з армійців не загинув і не був поранений.